Смілі чимало доріг із зруйнованим асфальтним покриттям, тож міська влада вирішила більш системно підходити до ремонту таких проблемних ділянок. Наразі роботи тривають на перехресті вулиці Першого друкаря Івана Федорова та Пермської. Вже погридерували, поклали зливові лотки, почали прочистку водовідвідних канав. Адже дорога в цьому місті була в жахливому стані саме через те, що вода тут не сходила. Проблема цієї ділянки заключалася в тому, що тут не було водостоків, тому ми підійшли комплексно, будуємо водостоки. Чому робимо вулицю Пермську? Тому що згори завжди стікала вода і розмивала саме ділянку цієї дороги по вулиці Федорова. Сьогодні у нас дві підрядні організації працюють на двох різних ділянках. Сьогодні почали укладати асфальтобетонне покриття по вулиці Федорова, потім продовжимо по вулиці Пермській, зробимо приямок для збору води з лотками і будемо випускати вже зливову воду відповідно через зливову каналізацію. Далі по ділянці дороги ми також проводимо картами усунення ямковості, поточний ремонт. Тому я думаю, вже вулиця Федорова у нас буде проїзна, тому що по ній дуже багато рухається великогабаритного транспорту і взагалі дуже великий трафік по цій вулиці рухаються місцями. Поточний ремонт цього перехрестя буде тривати ще декілька днів, тож врахуйте це, якщо плануєте проїжджати тут автівкою. Коли завершать асфальтувати Федорова, почнуть укладати асфальт на Пермський. А нині ще працюють над зливовою каналізацією. Ділянку, що була поросла чагарниками, розчистили. Проблемні місця пробували гідродинаміком. Адже головна мета, твердять посадовці, не просто поремонтувати вулиці, а вирішити проблему, яка тут була роками.